І маємо наступні показники, якщо говорити мовою цифр та статистики. У нас загалом не пройшло з особового складу там, за різних причин, а причинами це був і пенсійний вік, і фізична підготовка, і, звісно, теж рівень знань. 79 людей з особового складу або 20%. Якщо говорити безпосередньо за працівників дорожньо-патрульної служби, то це 41 працівник або близько 14% не пройшли атестацію. Одразу хочу, напевно, застережити від там, критики, яка може звучати від ЗМІ або від громади з приводу того, що велика кількість пройшла, показник не відповідає дійсності або вимогам мешканців міста Маріуполя та Донецької області. Хочу сказати, що це тільки, знаєте, верхня частина айсбергу, напевно, оскільки це такий перший фільтр. Вже анонсовано, що у нас незабаром буде почнеться набор до поліції національної. Знову ж таки, відбудеться дуже суттєва атестація. Може, навіть ще більш жорсткіші критерії будуть поставлені.